до кінця порозуміти це. Вчора, знову ж таки, тільки закінчили ми з Лаврою, десь до обіда, сідаємо всі в автобус і поїхали в Бучацький район, село Стінка. Правда, сестра виявився весь там. Я вже казав Слабичуку, можливо, це відволікаючий маневр зробили, хоча ми про Стінку він нас теж попереджував, що вони будуть там виявляти свою громадську позицію по богослужінню в храмі. В селі дві конфесії, московського патріархату, прихожани і...